Класичний мамінкін синок. Слабак. Катастрофічна ситуація. Секс з колишнім. Не цікавий. Чому вона одна? Всі раділи, що я розлучилась. Отомстила. Да. Отомстила, боже. Да. Це ж рідна людина. Хіба? Це нормально. Хіба? Я сподіваюся, що в нього все добре. Іди туди, де страшно. Тому Так? йди боса мимо. На це потрібен час. Чула хейт в свою сторону? Мені байдуже. Це не моє діло. Як сьогодні знайомитись? Мені завжди було цікаво, що таке Тіндер. Треба розуміти, хто буде в будинку, де будуть твої діти. Understand everybody. Мені дуже сподобалася реакція. У нас була реакція після нашого першого сезону. І багато було відвертих коментів і побажань, про що би або поспілкуватися, обговорити, або дуже таких директ питань, а як ви з цим? У мене їх зібралось 13 штук. Пропоную. Вже щось. Пропоную хаотично їх обговорити, тому що ви не знаєте, які питання я записала, тому трошки пограємо. Номер від 1 до 13, вибирайте номер і під цим номером питання. 7. Без питань, Катюша перша. Це справді було таке питання. Дівчина, я думаю, що це була дівчина, його написала свою історію і навіть трохи виправдовуючись. Але я чекаю, поки помре його мама, і тоді в нас буде ідеальна родина. Дуже жорстока дівчина. Це насправді, мабуть, так є свекров. Ну, це для неї свекров, так. Свекров так довела людину, чи присутня в їх сім'ї, що вона прям ненавидить і мріє про смерть цієї свекрухи. Тобто у нас це такий трикутник. Да? Ну, і да. в трикутнику третя людина – це мама. Мама, да. І тут мама може втручатись у відносини, тому це його мама, з дозволу його. Тільки його, Тільки звичайно. його. Але вона вважає, що причина – це вона. Як тільки її не стане, то він сфокусується на своїй дружині. Ну, я вважаю, що причина в ньому, тому що їй з чоловіком не вийшло домовитись про те, хто вхоже в їх родину. І мама має право голосу чи ні. Тому тут не до мами діло. Звичайно, бувають іноді і свекрухи не зовсім адекватні. Добрий вечір, ведющий. Добре. Ти алкашка, Але ж це геть не проблема свекрухи, проблема в її чоловіку. Свекрухи все зашибісь. Ну, вона робить як хоче, свекруха, 100%. а дівчина страдає, тому хай розбереться з чоловіком. Дівчина страдає, це означає, у їх родині немає грані, межі, яку можна перетинати і яку не можна. І вони дозволяють, наприклад, там своїй мамі робити все, що вона... Зазвичай, коли починається сім'я, тільки там перші місяці, і свекруха, вона чи лізе, чи не лізе, і якщо цю дівчину спочатку це влаштовувало, тоді це вже проблема, тому що зараз пройшов час і вже нічого не змінити. Свекруха хоче так, але спочатку дівчата, яким не подобається те, що свекруха лізе в сім'ю, в відносини, зразу ставте вопрос ребром. Чи ти тут присутня і маєш право голосу, чи не лізь, будь ласка. І тому зараз мрієте про, Господи, прости, Господи, допоможи. про смерть свекрухи бідної, яка б вона погана не була, але ж вона людина, мати її коханого. Коханого. Ти знаєш, мені здається, це кейс класичний мамінкін синок. Ну да, таке теж є. І, мабуть, відносини будувалися на платформі, де якщо моя мама там, тебе погодить, там, угождай моїй мамі, і окей, тоді... Ну, там, тоді вибір, це вибір був це вибір, її. да. Да, вона погодилась на це, пішла в такі відносини. Тобто присутність мами, її роль насправді може займати хто завгодно, це не тільки там його мама. Може, персона, друзі, діти, всі можуть влияти. заважати, да. І якщо ти такі, це не збалансовані відносини між нею і ним. А можливо, просто йому ок, їй ок, а дівчині просто потрібно будувати свої кордони і вистроїти таку дистанцію, щоб було комфортно спілкуватись. Ну, складно, бачиш.
що може зробити чоловік? Більшість не хоче втручатись, типу, то дівчата, ваші справи. Домовтесь, мене не чіпайте. Але не кожна людина вміє вистроювати кордони. Комусь це складно. І почати, знаєш, коли вже запізно, то це вже складніше. Дивись, це про активну позицію. То, що каже Юля, треба Да, робити. да. Звичайно, потрібно, а так. тут Не чекати, коментарі, не я чекати. почекаю. Ситуація сама з собою Да. якби розвернеться, треба трошки почекати. Краще не буде. Не буде. Краще точно не буде, так. Хочемо нагадати, що насправді думки, які ми висловлюємо, вони є тільки наші думки. І, звичайно, в історії стосунків завжди є дві сторони. Завжди є і чоловік, або свікровь, або діти. І їх сприйняття будь-якої історії зовсім інше. Тому тут ми висловлюємо тільки свою думку і Нікому не нав'язуємо. Не нав'язуємо, не даємо професійних порад. Ми тільки ділимося своїм досвідом. Так, оскільки це формат особистого досвіду, можливо, ти розповісиш і ти, як ви змогли чи не змогли побудувати певний звичайно. кордон зі своїми Мені, родичами мені новими. чесно говорячи, пощастило, тому що моя колишня свекруха не лізла в нашу сім'ю, а вона приймала участь, звичайно, як нормальна людина, але вона не переходила ніколи межу, вона не ходила до нас в гості постійно. І тому мені просто пощастило. Я не знаю, якби в мене була нахабна свекруха, що б я робила, тому що в мені також є трохи нахабності, і я думаю, це б із початку відносин вже були б якісь проблеми. В мене нема такого досвіду, але в мене є характер, який мені б не дав зайти в таку ситуацію, там би свекруха стала головою нашої сім'ї. Тому тут більше в відстоюванні кордонів, як ти сказала на початку, і тут дівчата повинні розуміти, якщо чоловік не робить цих обмежень для своєї матері, не йди, не роби для нас. Да. Чому він має? Ну, це його мати. Він повинен, якщо щось не подобається дружині, він повинен хоча б поговорити з матір'ю. Слухай, моїй Оленці не нравиться, матуся, що ти кажеш, що їй потрібно вбирати частіше, чи не ходи до нас так часто, бо моя Оленка від цього страдає, ну, наприклад. Тому я вважаю... Тобто це про захист. Якщо вона не може сама побудувати, тоді він має захистити їх кордони, їх родини. Ну, це має сенс. Насправді, в мене кейс, коли я дуже довго не захищала кордони, і поки я їх не захищала, моя колишня свекруха їх переходила. Як тільки я почала їх захищати, відстоювати і не виправдовуватись, чому саме це межа для мене, Було вона вже зразу, записано. окей, Да? підійшла. Послухала. Да. Бачиш? У мене так само, ми дуже рано одружились, і кордони 19-річної дівчини, і кордони 30-річної жінки геть інші. Змінили. І тому ти маєш постійно, якщо з першого разу не вийшло, другий раз, третій раз, Це будувати. частина становлення, мабуть, А для дивіться, жінки. є ж насправді такі сім'ї, там, де свекруха не вподобала невістку спочатку, але син прийняв рішення одружуватись, і вже починається з нелюбові і ненависті. Мабуть, ця дівчина має саме таку історію, раз вона мріє про смерть цієї Наприклад, людини. моя колишня свікров після нашого весілля, десь за декілька тижнів, відверто сказала, я тебе не вибирала. Ну, да. І це не означає, що там в мене мають бути з тобою там гарні стосунки. Я ж тебе не вибирала. Ну, це странно, І така позиція. їй дати должное за Це чесність. правда, Ну, це ж чесно. правда. Насправді, вона ж мене не вибирала, Ну, і да. я не маю. Я це я, вона це вона. І це не означає, що в нас мають бути гарні відносини. Ні, да, це звичайно, звичайно. І в неї вистачило там розуму або мудрості, коли кордони були вистроєні, їх дотримуватись. Ага. Ну окей. Вона їх прийняла. Да. Ну, це круто. Це круто. Але знаєте, що я хочу ще сказати, що свекров – це не тільки мама твого чоловіка,
але ще це бабуся твоїх дітей, яка може дати дітям багато всього, того, що не можеш дати ти або твої батьки. Бо ми всі різні, і те, що дитина може взяти від неї, може бути дуже класним досвідом для неї, і вони можуть бути дуже гарними друзями. Да, але дивіться, ми зараз спілкуємося про адекватних свекрух. Давайте повернемось там, де дівчина мріє про смерть. Тобто дуже багато сімей, там, де не приймають, як би ти не розмовляла зі свекрухою, не наладиться коннект. Що робити в такому випадку? От там, де катастрофічна ситуація. Таких багато. Просто ми такого не знаємо, в нас був другий опит. Що в такому случаї робити? Тут питання, який запрос. Тобто, якщо запрос, я хочу з цим чоловіком мати інші стосунки, і їй здається, що такі стосунки із-за його матері, то це помилкова, мені здається, позиція. Тут проблема, її не влаштовують стосунки, як її там чоловік поводить себе в тій або в тій ситуації. І тут між ними треба розібратись. І якщо їй здається, що цей фактор, який вона там для себе назвала проблемою, коли його не стане, що все стане краще? Ні, не стане. Я так думаю. З колишнім був крутий секс. Можна просто залишити секс після того, як ми розійшлись. З колишнім секс Секс з колишнім. не цікавий. Цікаво. Ні. Я бажаю любій людині з колишнім секс не цікавий. Тому що якщо він колишній, то там вже все як колись після розлучення. Ти хочеш нових емоцій і відчуттів. І ось секс з колишнім – це буде щось вже не нове. І я вважаю, це не цікаво нікому, ні йому, ні... Мені здається, якщо зв'язок залишився, навіть потрібен фізичний, час. це ще стосунки. Ну, якщо залишився зв'язок, то це не колишній. Це не колишній, так. Це не колишній. Тому Тобто, що секс з колишнім – це... ви юридично можете розлучитись, Да. але якщо між вами ще зв'язок, ви ще його не перейшли, колишній, ви Тоді, ще не будь ласка, перебудувались. трахайте скільки хочете. Але якщо є побажання таке все перейти, має бути детокс. Це був дельфінчик. Ну реально, и от секса нужен детокс. То есть есть такой как бы секс, который Не знаю, чи нужен від сексу детокс. З колишнім. З колишнім треба не детокс, а просто повний розход. Розход фуфайка. Побачення, телебачення. Ніякого сексу з колишнім. Порнохаб, всі остальні штучки-дрючки і все. Йдемо далі. Одні дельфіни. Окей, номер. Номер 3. Не хочу розлучатись, бо мені страшно бути одною. Це дівчина такі питання нам. Ну, звичайно, всім страшно. А що ж робити? Боятись не потрібно, тому що після однієї двері відчиняються завжди інші двері. І, мабуть, іноді корисно побути однією. Це ж не каже ніхто, що це буде 2, 3, 5 років. Ти сама вирішуєш, ти будеш 2 місяці, 5 місяців одна чи ні. Трошки пострадали, поплакали. 5-7 місяців страх. Так і я знаю, страх іспитують усі. Це не говорить про те, що я щось така впевнена, сиджу і давай пострадай пару місяців, а потім підеш. Там мужиків дофіга. Ні, я боялась також, хоч я і самовпевнена, і уверена в собі дівчина, але... Всі бояться, але роблять. Знаєте, як руки бояться, а розум робить, чи як навпаки. Да. Тут питання, боюсь бути одна, двояке. Боюсь бути фізично вдома одна, залишитися наодиниці сама з собою. Або я там боюсь, що я більше ніколи собі не знайду пару. Ну це, таке є у кожної дівчини, тому що не зрозуміло, що буде далі. Але далі точно щось буде, і нема дівчат, які після розлучення залишились одні, не збудували щось. Не факт, що це буде щось саме те, що ти хочеш, але потрібно пробувати, вірити, йти далі, і відкриті ворота. І всі тебе чекають, крошка. Мені здається, щоб справитись з цим страхом, треба спробувати побути наодинці. Там, взяти ретріт, уїхати на 2-4 неділі, побути наодинці сама собою. Взагалі це, здається, ненормально, якщо тобі некомфортно бути наодинці сама собою. Це страхи. Треба познайомитись з
з собою, Угу. Почути себе, так. почути, познайомитись, дізнати себе, а вже потім все інше стане на свої місця. Тому що от стара приказка, да, краще синиця в руках, ніж журавель в небі, Угу. це постійна філософія «погоджуйся на менше». Да. Але як тільки ти прийшов до свідомого Що ти «це розумієш, мало», що ти хочеш. да, і Да. щось не те, тоді треба долати цей страх і наважитись на щось інше, як би страшно не було. Просто щоб обрати щось класне, круте, насправді потрібно почекати. Ну, не Розібрати, да, що? розібратись, почути себе. Тому що, знаєте, я коли була одружена, завжди в моєму колі було багато людей, я завжди спілкувалась багато, але після розлучення я пам'ятаю свої думки, коли я ставалась часто сама з собою, і іноді я чула від себе, від свого внутрішнього голосу таке, чого я раніше не чула. І я іноді, вау, да? Ти так думаєш? Да? І це іноді я раніше соглашалась на менше. Я не знала, що я забула, точніше, що я хочу та більшого. Угу. Тому іноді страхи потрібно долати. А ви колись звертали увагу, коли ти знайомишся в новому колі, і про тебе дізнаються, і коли дізнаються, що ти вільна, навіть не розлучена, просто вільна, да? І тобі там 35+, 40+, ти самодостатня, ти гарна, все чудово. І коли дізнаються, що ти не в парі, сам статус не в парі, на тебе Всі дивляться, дивуються. як, Що а не що ж не так? так? Да, звичайно. Чому? Чому вона одна? І це як вот, где же это клеймо или рана? Щось Где не брак? так. Брак в Да. этой куклі. І намагаються це розкрутити. І жаліють. Тобто ніхто не див... І коли чують про розлучилась, всі жаліють. Я, ти знаєш, з таким не дуже сталкивалась. Чомусь в мене так і зараз, коли я не знаю, чому це так відбувається, коли чули, що я розлучилася, мабуть, це тому, що розуміли, чого я розлучилась. І всі раділи, що я розлучилась. Отомстила. Да. Отомстила, боже Да, мой. ні, От ну, імені типа, всіх да. женщин. Я взагалі вважаю, що страхи дуже важливі. І це індикатор саме тієї дороги, куди треба йти, або куди треба направити частину енергії, щоб страшно, коли темно, коли ти не знаєш, куди йти. Трошки висвітлити це, побути самою, або оточити себе іншими людьми, з ким тобі комфортно, кому ти довіряєш, з ким ти можеш розкритися максимально, проявитися з усіма своїми страхами і подивитися їм в очі. Мені колись дали пораду. Іди туди, де страшно. Там рост, там твоє місце сили. Іди туди, там, де страшно. Це 100%. Так. Але взагалі дівчата, хлопці, це наш досвід, це те, що зробили ми. Це зовсім не означає, що це рецепт для всіх. Це наш досвід. І ми залюбки їм ділимося. Якщо він вам допоможе, це буде чудово. Навіть якщо одній людині наш досвід допоможе, ми будемо щасливі. Ми будемо щасливі, справді, так. Да. Окей, наступний номер. Питання номер 1. Я слідкую за життям колишнього. Це ж рідна людина. Хіба? Це нормально. Хіба? Ну чому ні? Цікаво. Окей, як справи. Я слідкую за життям колишнього, це означає, що в нього життя вже є, ви розлучились. У нього життя нема. І я слідкую, який він там. Чи сумує він за мною, чи все в нього чудово. Угу. І мой фокус йде в його життя, а не в моє життя. Я так думаю. Я вважаю, що слідкують за колишнім, коли хоч трохи він залишився цікавою людиною, як людиною чи чоловіком для неї.
Можливо, це. Ну да. Для мене нема зараз чогось цікавого, щоб я за ним слідкувала. Якийсь час ми трошки наладили якийсь конект, і все, що максимум я хотіла знати про нього, він мені розповідав, а це там 1% із 100, щоб мені було б цікаво. Все. В моїй історії сказати, що може ще більше додатись безразліччя, просто невозможно. Мені настільки все одно. І я тобі вірю. Це таке можна Це не означає, що іспитувати. там я йому бажаю Да, щось погане. да. Ні, нехай в нього все буде добре. Нехай купує нові авто, нові будинки, там, нові дівчата. Але мені відверто все одно. Я не хочу знати, бачити взагалі. Ну, я розумію тебе, це коли ти просто не відчуваєш нічого до людини, ну, тобі не цікаво. Все, тобі не цікаво. І я це сприймаю як індикатор того, що сторінка перегорнулась. Мені не хочеться не ругатися, не виясняти отношення, не доводити йому, що дивись, яка я класна, там, або я краще матір, ніж ти батько. Угу. Все одно. Тому дівчата повинні розуміти себе, слухати. Якщо ще якісь залишились цікаві питання про ваших колишніх, цікаво вам щось, значить, ви ще не до кінця відпустили, значить, Згодна. вам трошки ще ця людина не безразлічна. А якщо ви просто навіть іноді забуваєте, що у вас був чоловік, тоді, дівчата, ви йдете далі. Мені здається, це плавно переходить в питання, чи можна бути друзями з колишнім. Мені здається, це можливо тільки тоді, коли є брейкап, Да. час відновлення, встановлення тебе, Звичайно. встановлення твого нового життя. А вже потім, якщо ви Задоволені в своїх вже сім'ях інших. треба виходить дружити з колишнім. У мене іноді взагалі немає часу там за кимось слідкувати. Мені навіть іноді подруги щось там присилають, якісь фотки з чиїхось сторіс. Мені просто нема коли. То я за кермом, то я щось готую, то я на роботі, то мені взагалі немає часу. Але в загальному мені хочеться знати, як у нього справи плюс-мінус. Він спілкується з дітьми, не так, щоб я прям слідкувала маніакально, але мені цікаво, і я хочу, щоб у нього все було добре. Це щоб... інші питання. Я хочу, щоб було в нього хорошо все, чи мені цікаво, як там в нього. Ну, мені цікаво, як там в нього. О. Я хочу, щоб все було добре, і я сподіваюся, що в нього все добре. І Добре, тоді я можу у дітей спитати, як у папи справи, що нового. надійний істочник інформації, діти. Або я можу спитати в нього, так. А якщо ти в нього спитаєш, він відверто тобі розкаже? Він поділиться траблами там, або труднощами? Він в тобі бачить друга, як ти бачиш в ньому? Просто ми прожили разом 20 років. Це багато. Просто він навіть може сказати щось, просто якусь таку фразу, і я під нею зрозумію багато всього. Знаєш, мені не обов'язково там прям розказувати багато. Окей, тоді це веде до питання, яке також є в списку. Дружити з його новою Я дуже б коханою. хотіла, чесно, я б дуже хотіла, тому що це б мені дало розуміння, що між моїм колишнім і мною непогані відносини. Але, звичайно, все залежить від дівчини, яку він обере. Якщо вона буде хорошою людиною, Від чому б тебе ні? не залежить. Від мене не залежить, тому що я дуже хороша людина, я вмію дружити з хорошими людьми. І якщо ми не поладили, це її проблема. Да, а то І далі. вона винна. Угу. А ти? Мені хтось один сказав, чому ти не довіряєш вибору свого чоловіка? Кожен наступний вибір, він має бути кращим. Чому ти не довіряєш? Хто таке придумав? Ти бивша свікровь? Ні. Я хотіла б нормально спілкуватись, тому що, знову ж таки, діти проводять час з батьком також. А якщо нема інших якихось перетинань, в мене є друзі. Все залежить від наступної жінки наших колишніх. Хороша людина, хоче, тягнеться до спілкування, чому б ні?
А в принципі, але мені це не потрібно. Тобто я не проти, тому що діти є, і це, мабуть, було б дуже по-взрослому. Тобі нещодавно колишня твого бойфренда запропонувала дружити. Да. Бувають такі жінки, які, але ж це вони розлучилися, їм було всього Неважливо. по 19 років. Неважливо, Да. Але чому вона я. мені запропонувала, ну вона розуміє, що я буду нова людина в цій країні, і вона розуміє, що я дуже кльова людина, і вона також. Тому чому б ні? Чому б ні? Вона тобі запропонувала жіночу дружбу. Жіночу дружбу запропонувала, і я дуже вдячна, і я сподіваюся, ми непогано поладимо, тому що в нас будуть якісь перетинання. Це круто. Коли Це жінки дуже круто, насправді так да. можуть, це дуже Да. круто. Для мене основний фактор – це те, що треба розуміти, хто буде в будинку, де будуть твої діти. З точки зору безпеки. Ні, їх обща дитина вже давно доросла, і вона поїхала з країни, тому її не буде в цій хаті. Боже, світаю. Да. Тобто у вас пересічення по дітям нету, і Да. вона все одно тобі Ну, запропонувала? вона дзвонила моєму теперішньому бойфренду і казала, що слухай, я тебе таким щасливим ніколи не бачила. І взагалі, бляха, все Боже, буде круто. є куди рости. Ну, Какая молодець. тобто дружба Да. це нормально. Тобто буває, Це коли класно. жінки Але це круті. дружба між жінками. Да, між це жінками. не її... Ну так, вона дружить із своїм колишнім. Вони не дружать, але вони насправді дуже круто спілкуються. Нормальні рівні відносини. Да, в них дуже гарні відносини. До речі, ми хочемо поділитись новиною, так? Оце так несподіванка. Із нас усіх свіжерозведена. Перша йде... Ну, подожди, нікуди вона не йде. Заміж я ще не йду, да, але в мене є з'явився кохана людина, і ми вирішили бути together. З'їжджаються. Forever and ever. Forever and ever. З From усіма here, дітьми. yeah. З 2 дітьми, і в нього 3 дитини. Але, Це 5? 5 на вас двох. на нас 2-5. Кохання, воно Yes. таке. Воно Так таке. буває, але це буде складно, я думаю, тому що кордони, міжнародні стосунки, побачимо, що в нас вийде, але в нас бажання велике і Страшно? страшно не про взаємні відносини, а про те, що я з дітьми. Угу. Діти будуть жити в іншій країні. Вони його ще не бачили. Вони його ще не бачили, тільки по відеозв'язку. Вони перший раз його побачать, коли ти будеш переїжджати до нього. Да. Але вони спілкуються з дітьми. Ну, старший мій син, тому що молодший ще йому це не так цікаво. Він тільки відоси записує, але так буває, і люди знайомляться, люди влюбляються, женяться. І діти після розлучення, звичайно, остаються діти, і інші відносини зазвичай трапляються, коли у одного чи іншого, чи обох є діти. І це насправді дуже цікава тема, яку ми піднімемо трошки пізніше. Добре, давайте ще декілька. Номер? Номер 11. Все в родині йде від жінки. І в розлученні винна жінка. О май гад. Хто це сказав? Хто Не це хочу сказав? бути сексістом, але тут зрозуміло, хто такий комент це написав. чоловік, мабуть, який обіжений чимось був, тому що всякі випадки бувають. Часто, звичайно, все йде від жінки проблеми, але від чоловіків також йдуть проблеми. Я вважаю, що це відмова брати на себе відповідальність. Згодна. Коли ти всю відповідальність за пару, за стосунки в парі віддаєш одній людині. І це повна інфантильність. Від жінки залежить багато, але віддавати 100% – це відмова від відповідальності. Повністю згодна. Тобто, Слабак. it's 50-50. Відносини – це завжди 50-50. Хто-то факапить, хто-то допускає, що факапить, хто-то прощає факап. Да, закриває очі на це. Це вальс двоїх. Да. І навіть можна багато чого простити, але це свідомий вибір. Да, кожен. І потім ти не можеш сказати, він там гавнюк. Угу.
ти вибачила, ти вирішила йти далі, Мгм. це твій вибір. І все, що відбувається Да. далі, це твій вибір. 100%. Це 50-50. І знаєте, коли от я зі своїм характером не змогла простити зраду, іноді, коли я чую дівчат, у яких в сім'ї також були зради, і вони пройшли цей етап, пішли далі разом. Іноді це, мабуть, сила. Я не кажу, що я сильна, тому що я розлучилася і пішла далі. Іноді сила в тому в вибаченні, в прийнятті ситуації і йти далі разом. Дивись, відносини це ж не про те, щоб довести, що ти сильна. Ні, просто, мабуть, ця жінка бачила від свого партнера бажання будувати бажання, стосунки, да. далі перейти це, і Да. він взяв на себе відповідальність. Да, 100%. Це дуже Цей крок це також. непогано вибачити чоловіка, який зрадив. В цьому немає нічого поганого, тому що всі ми можемо оступитися і зробити помилку, але коли ми її признаємо І працюємо вместе, together. Ще є така крайність, коли жінка впадає в образ жертви і каже, що я просто жінка, все залежить від чоловіка. Мгм. Він мав там мене захистити, мене забезпечити. Це також така сама інфантильна позиція, Да. я вважаю, Згодна. повністю схожа з Повністю цією. згодна. Але ще іноді є кейси, коли більш жіночі, жінка вибачає, Угу. А Там сама не вибачила. вона залишається у стосунках для того, щоб Отомстить? зробити його нещасним. Помститись. Помститись, да. Довести, що вона найкраща, і при цьому Ну, це потеря свого часу. 100% свого життя. Да, і Тобто свого нікому життя в це цьому не- єдиного. Для мене це якийсь хейт, знаєте, типу, ви винуваті, ви не зробили. А ти чула хейт в свою сторону? Просто от я хочу спитати, як ви себе почуваєте, коли Мені чуєте все одно, це? взагалі все одно. Або інше, були ж і інші коменти, типу, це бивші там. Угу. Зібрались, тому що, знаєте, є завжди компанії чоловіків і жінок, які чоловіки засирають баб, а баби чоловіків. Коли весело. І тому це норма. Все одно. Мені все одно тобі? завжди. Насправді, все, що стосується там відносин, розлучення, особливо розлучення, з першого дня я настільки звикла слухати: о Боже, як жаль, а що случилось, а ти могла зробити по-другому. Але ж багато людей, коли чують такий от хейт, не обов'язково діджитал хейт, а і від сусідів, від друзів на роботі, від колег. Як ви змогли, скільки часу знадобилось, щоб справлятися з цим нормально? Або, можете дати якісь поради, як людям якнайшвидше прийти до цього стану? Мені байдуже. Це не моє діло, це ваші думки. Мені сподобалось вислів Брене Браун. Це науковець, яка досліджувала там людські емоції і vulnerability. Там 20 років досліджувала відчуття бути vulnerable. І один з найпопулярніших її стейтментів – це тільки та людина, яка сама є на арені життя конкретної ситуації, може висловити свою думку і відношення до цієї обставини. Тобто, якщо в тебе немає досвіду цієї ситуації, ти не маєш права висловлювати або давати оцінку учаснику цієї ситуації. Тому відійди. Да. Only people in arena can give the valuation of being in arena. Все. Understand everybody? Окей. Ти не можеш мене судити, тому що ти не в цій ситуації. По-нашому, ти не в моїх чоботях. Да. Тому йди боса мимо. Мені допомогло це. Тому наступне питання. Тіндер. Тіндер? Це дуже крута штука, я вам кажу. Мені завжди було цікаво, що таке Тіндер.
А чому тобі завжди було цікаво, що А таке тому, Tinder? що коли я була одружена, я не мала права, я тобі чесно кажу, я не мала права навіть подивитися наліво в телефон, у кого у дівчат були Тіндери. Я знала, що там вправо-вліво листаєш, обираєш чоловіка, все. Ну і, звичайно, мені було так хотілося цим зайнятися, але я ніколи цим не займалась. І після розлучення пройшло, мабуть, півроку. І в тебе на кухні я ознайомилась. Створили аккаунт. Я ознайомилась з цією програмою. Дякую тобі, Тіндер. Я вважаю, що це дуже круто відволіктись від своїх мислей про нещасне життя, поспілкуватись з чоловіками іншими, але не так бігати на свідання кожен день з новим, а в один день можна і з трьома пообщатися, але не бача його А чому нельзя рядишком. на свідання бігати? Ну, я не знаю, мені було для початку легше Таке просто дистанційне дистанційне. Дистанційне спілкування мене устраювало. Багатьох дівчат дратує те, що ти спілкуєшся, Да. це спілкування, воно дуже однотипове. в мене не було однотипового. Пролистай 100 идиотов, чтобы найти полуидиота на 101-м. В мене не було типово, тому що якось я зразу зрозуміла, чесно кажу, признаюсь, я зовсім не хотіла знайти хлопця, українця. От мені було до одруження, я жила за кордоном, в мене був бойфренд і італієць також. І мені, чесно, дуже завжди подобались хлопці, які не обмежені в собі, які дуже розкуті, сміливі. І як з мого опиту це виявились як іностранці, хлопці з інших країн. І якось я так і розуміла, що я дуже з удовольствием познайомлюсь з хлопцем з іншої країни, не з нашої. Якось мені наші дуже дратували хлопці. Я не знаю чому. Окей, для тебя Tinder был инструментом найти дуже крутим бойфренда. не знайти за бойфренда, був інструментом для спілкування з чоловіками. От скажімо А так. якщо не Tinder, як сьогодні знайомитись? Не знаю. Не знаю, це так, от селяві. Тільки так. Пощастило, ні, все. Жінки сьогодні мають більше ініціативи у знайомстві? Тобто ти підійдеш Я підійду на заправці? 100%. Скажи, Заправь мене. ну так, це типа заправь мене і заплати, або заправь мене, я подойду, а заправь мене і заплати, звичайно, ні. Я дуже розкута, я вмію знайомитись з чоловіками, але тільки з тими, хто мені не подобається. З тими, хто мені подобається, якось я вже почуваю себе, знаєш, дівчиною, і мені завжди таке, візьміть мене, познайомтесь зі мною. Я ні. Це мужська логіка. Знаєш, кажуть, що хлопці, не знаю, хлопці, підтвердіть, будь ласка, вони підходять до дівчат, які більш вірогідно скажуть так, але ні. Та, хто не знається про Тіндер, але у мене був досвід з тобою на дивані, ми дивились Хлопців. твій Да. з твого аккаунту. У мене давно нема вже аккаунту, це якщо що. Знову ж таки, на це потрібен час. Дуже багато часу. На це потрібне бажання. Це- Да. Спочатку на це це потрібне бажання. робота, Це не робота, це, енергія. для мене це задоволення. Згодна? До речі, крім класичного Тіндера, тобто, який дуже популярний, є ще Bumble. От з Бамблом я не знайома, тому що я в Тіндері була не так давно, не так довго. Концепція Bumble зробила жінка. О, І він відрізняється від Тіндера тим, що ану. ініціатор розмови – жінка. Ага. І коли є меч, дивилась документалку. Бамблом не Ага. користувалася, але дивилась документалку про дівчину, яка його зробила. Угу. Це для того, щоб дати більше впевненості жінкам. І приклад такий: якщо б ти зустріла когось там у кав'ярні, Угу. і перші там декілька секунд eye contact, і ти розумієш, тобі було б цікаво, якщо б він з тобою там заговорив. Та? Але ти в кав'ярні, в тебе є декілька хвилин, ти береш свою каву, і ти зараз підеш своєю дорогою, він піде своєю дорогою. Ви більше ніколи не побачитесь. І різниця в чому? На Тіндері ви можете співпасти і висіти там у співпадіннях дуже довго. На Bumble, якщо є співпадіння, у вас є 24 години. У жінки є 24 години, щоб першою написати. Так це цікаво. Угу. Тобто драйв у жінки. Да, круто. І також чоловіки, які користуються цією платформою,
заздалегідь, знаючи правила, це ті чоловіки, яким комфортно, якщо жінка робить перший крок. Угу. Тобто, дівчата, обирайте. Як чоловіки, яких беруть. 21 сторіччя. да, це круто. Тобто відносини змінюються. Мгм. Добре, що є вибір. І насправді немає нічого проти Ні, я Тіндера, так- тому також. що знайомитись сьогодні важче. Угу. І Всі дуже зайняті, багато роботи у людей, а в Тіндері є час дізнатися хоча б там перших півгодини, що це за людина. Стоїть витрачати час далі з ним чи ні? також це допомагає попрактикувати спілкування. Якщо ти 20 років спілкувалася тільки з чоловіком. З одним, так. Втратила навички спілкування. 100%. Струсіть пиль з цих навичок, просто спілкуйтесь. Вибачте, я новенька. Як у вас тут працює? Що треба тут Куди писати? нажати? Куди нажати? Це дуже класний інструмент. Я і всім треба- раджу, дівчата, також. які тільки що залишилися без відносин, які шукають свою іншу другу половинку, чи просто знайомства, секс, спілкування. Tinder Forever – це дуже крута штука. А як уникнути цього 100 ідіотів, як ти кажеш? Убрала, 100 там перших можна полиць? чи вправо, 100 чи вліво. раз Викинула, перелистнуть, нахер. Фильтр, мені без ідіота, пожалуйста. А оно ж на лице не написано. Іноді написано. Іноді по фото симпатичні хлопці теж ідіоти, тому це таке. Тому круто спілкуватися і зрозуміти перші півгодини вже А зрозумієш. ще важливо розуміти, для чого ти там. Тобто Да. не всі там для того, щоб зразу вийти заміж. Звичайно. Круто зробити такий додаток, де кожна може писати А свої. резюмірувати цього хлопця. Так, він там тут. Ні, я думаю, ні. Ні. Це кожна ображена Ти розумієш, писала якусь 100%, гидоту. да. Да. Це от в GetContact можна почитати тоді. Нагадуємо, що це не рекомендації до життя. Ми просто ділимо своїм досвідом. Але ми дуже вдячні, що ви дивитесь. Пишіть, будь ласка, нам коментарі, про що б ще вам було б цікаво поспілкуватись. Завжди пишіть свої запитання, не тільки що ви думаєте, але щоб вам було цікаво і почути від Ділитесь нас. своїм досвідом. Нам Да. також цікаво. Да. Да. Підписуйтесь, там колокольчик Да. є. Да. І Ставте нам лайк, це і для ваш нас важливо. досвід також нам цікавий. Не тільки наш вам, але і ваш нам. Це дуже круто і цікаво знати, як у вас справи і що ви робите після розлучення.